1998 року на загальнодержавному рівні функціонує програма «Власний дім». Ідея проєкту полягає в наданні пільгового кредитування для населення під 3%. У нас в регіоні був створений обласний фонд інвестування об'єктів соціальної сфери та промисловості, через який реалізується дана програма у 1999 році, а в 2000 році вже почала здійснюватися реалізація даної програми. Дана програма спрямована на покращення житлово-побутових умов населення та сприяння розвитку соціально-економічної сфери нашої області. Отримати кредит за даною програмою може кожен громадянин України. Пріоритетними залишаються родини військовослужбовців, а також багатодітні. Оскільки кредити надаються не тільки мешканцям нашої області, а й спрямовуються на розвиток сфери туризму та особисто селянського господарства. Програмою передбачається надання пільгових кредитів під 3% та 0% для військовослужбовців та багатодітних сімей. Термін, на який надається кредитування, становить 20 років в залежності від напрямку кредитування. До фінансування даної ініціативи залучають бюджети громад краю. Загальний обсяг фінансування за даною програмою загалом становить 255 мільйонів гривень. З них 182 мільйони гривень – це бюджети місцевих громад. У зв'язку з військовим станом програма дещо набула новий вектор, повідомляє Наталія Федурці. Ми збільшили суми надання кредитів, тобто зараз на придбання нового житла сума може сягати до 600 тисяч гривень на будівництво, придбання та на ремонт даної житлової площі. Програма вже близько 10 років успішно реалізовується на території Закарпаття. Використати кошти можна як на придбання нової житлоплощі, так і на покращення умов наявного житла. Кредити були надані, 3250 сімей отримали кредити, із них 170 отримало кредити під 0%. Загальна сума кредитів склала 197 мільйонів гривень. На 2023 рік, що можу сказати, передбачено 50 мільйонів 750 тисяч на надання кредитів за різними напрямками. Тобто це можуть бути напрямки на будівництво нового житла до 600 тисяч, на придбання нового або незавершеного житла незавершеного будівництва, це 500 тисяч на придбання і 100 тисяч на ремонтні роботи, на капітальний ремонт чи на реконструкцію житлового приміщення. Програма «Власний дім» сьогодні як ніколи важлива для покращення якості життя краян та громадян, що лише планують здобути домівку на Закарпатті.